На черговому засіданні виконкому було розглянуте питання про затвердження розміру співфінансування робіт з капітального ремонту будинків ОСББ. На місяць мала діє програма підтримки ОСББ. Згідно даної програми ОСББ може фінансуватися в, скажімо так, трьома етапами. Перший – це 50 на 50, плюс додатково з міського бюджету дається 15%, збільшується частка міського бюджету на 15%, якщо відведена земельна ділянка, і також додатково ще 15%, якщо встановлений комерційний облік води. За два місяці було подано більше, ніж 50 заяв від ОСББ, всі вони опрацьовані. Зараз на ваш розгляд виноситься кошторис, там, вартість кошторису виконання робіт. Ті, які, скажімо так, завершили цей процес. Згідно даного рішення, всі будинки йдуть 50 на 50, окрім Чорновола 44, там відведена земельна ділянка, вони сплачують оренду за землю, в них відсоток співфінансування 65 на 35. 65% з бюджету, а 35%? Так, і всі ці будинки паралельно оформлюють вже комерційний облік води. По цьому рішенню ми розподіляємо, здається, 670 тисяч з міського бюджету. У нас залишається в Україні ЖКГ ще 330 тисяч. Якщо будуть подані документи, буде додатково ще одне рішення. Секретар міськради, в свою чергу, детально пояснив, як оформити право на користування земельною ділянкою і закликав голів ОСББ активніше брати участь в цьому процесі. За рахунок міського бюджету зроблена інвентаризація всієї території нашого міста, прибудинкових територій мається на увазі. Тобто людям не треба платити за це кошти. Головно ОСББ треба тільки провести загальні збори, на яких прийняти рішення про оформлення права користування на земельну ділянку, подати документи до міської ради і, в принципі, тут особих зусиль не потрібно. І кожен будинок, практично там 375 будинків, у нас багатоквартирних, всі можуть отримати земельну ділянку в постійне користування. По завершенню військових дій ми можемо передати у власність. Ну, просто зараз є мораторій, діє на період воєнного стану, де заборона передачі приватну власність. Тому ми ще раз закликаємо всіх голів ОСББ і мешканців оформляти земельні ділянки. Це дасть можливість вам ще додатково отримувати співфінансування з міського бюджету на певні речі, там, повлаштування по ремонту будівель і таке інше. Тому кошти в бюджеті потрачені, але по факту у нас із 375 будинків земельні ділянки оформлені, ну, максимум будинків 10 можна. Також члени виконкому підняли питання та отримали коментар з приводу ремонту міжбудинкових проїздів. Будинками зрозуміло. Що робити з тими дорогами, які між будинками ходять? Це позор. Таких розбитих дорог, що треба. Все залежить від можливості. Міський голова ж вже об'явив. В принципі, сьогодні комунальника, тобто ми можемо робити роботи безкоштовно. Якщо мешканці зберуть на кошти на асфальт самого, ну, сам матеріал, то роботи виконає комунальник безкоштовно. Це на сьогоднішній момент така пропозиція. Тому що, ну, бюджетних коштів на прибудинкові, понятно, не вистачає. Зараз на цей рік, ви знаєте, ми затвердили багато проєктів і на влаштування дорожнього покриття на наших вулицях. Тому що місто треба підтримувати в нормальному стані. Для ОСББ, я ще раз повторюсь, ми оформили всі земельні ділянки практично по місту. По-перше, коли у нас є співпраця, ОСББ всі трошечки почнуть платити в міський бюджет, міський голова про це говорив, що ми зможемо з цих коштів, ну, в зворотньому напрямку виділяти кошти. Нехай не всім зразу, але ж потихеньку буде формуватися якась сума грошей. Коли люди платять 375 будинків, там плата невелика, всі бояться цієї плати, вона абсолютно, скажімо, там прийняті невеликі ставки цієї плати за користування. Але в сумі воно дасть якісь певні надходження до міського бюджету, які практично ми можемо теж повертати тим же ж ОСББ на різні потреби. Ми говоримо взагалі про взаємний зворотній зв'язок. В бюджеті гроші де беруться? З податків. Дійсно, на сьогоднішній момент ефірне управління наше і управління економічного розвитку аналізує ситуацію економічну, яка є в місті. Понятно, маса в нас нелегалізованих робочих місць. Багато людей не розкриває свої доходи і ніхто не хоче платити ці податки. А якщо, ну, немає податків, немає і зворотного зв'язку. Понятно, щоб все запрацювало, люди повинні розуміти. Будинки, ми вже ж тут голови ОСББ не раз зібралися. Ми хочемо тратити гроші на документи. Міська рада виділила кошти, зробила інвентаризацію всіх земельних ділянок по території міста. Тільки беріть цю землю, беріть, буде вам зворотній зв'язок. 15% додається до фінансування, 50% ми і так даємо, ще 15% додається, якщо буде земля оформлена.
і комерційний облік ще 15%. Від того на ремонт будівель своїх прибудинкових територій, там будинків вони можуть використовувати. І 20% зібрали, 80% дає бюджет. Ну невже це погано так?